Доброго ранку, Юлінка. Доброго ранку тим, хто прокидається разом з нами. Я і мої колеги вже готові розповідати про головні події сьогоднішнього дня. Просто зараз залишайтесь з нами. Доброго ранку, в ефірі «Таврійські новини», в студії для вас працює Анна Коробова. У Харкові відбулась битва роботів, їх розробниками стали школярі. У змаганні взяли участь 150 конструкторів та програмістів зі Східної України. Цей напрямок все більш популярним стає і у Херсоні. Що вміють машини та як створювати роботів, дізнавались мої харківські колеги Олександра Новосел та Михайло Воронов. Цей маленький робот здатний переносити предмети та уникати перешкоди. Його створили школярі із Краматорська. Машина проходить останнє тренування перед битвою. Він має закинути бочку в фонтан, і фонтан має підняться. Наступна місія – це дождик. Він має передвинути тучку на механізмі, і как бы випадуть як капельки. У турнірі беруть участь 18 команд. Це 150 юних конструкторів та програмістів з Харкова, Маріуполя, Запоріжжя і Краматорська. Найменшому – 9 років, найстаршому – 16. Роботи керуються за допомогою спеціальних програм, які писали діти. На полі бою технічні винаходи воюють самостійно. На імпровізованому полі з перешкодами машина має пройти маршрут без відхилень. Судді пояснюють, з кожною похибкою команда втрачає бали. Робот повинен узяти цю криницю і перенести в певне місце, яке для неї передбачено. Якщо буде криниця стоять повністю в своєму місці, це повністю місія виконана, оцінюється одна кількість балів. Якщо трошки здвинуто, то не повністю виконана місія, оцінюється частково. 14-річний Ростислав із Запоріжжя запускає розробку своєї команди. Їх робот здатен шукати предмети, перевозити їх, об'їжджати перешкоди та проходити лабіринти. На типі датчиков, которые измеряют приближение, люди используют роботы-пылесосы, потому что они очень простые и полезны в бытовом использовании. Учасники турніру змагалися ще в двох категоріях – дизайн-роботи та стартап. Цього року темою стартапів стала вода. Маленькі вчені пропонували власні ідеї фільтрації та збереження води в природі. Команда з Маріуполя придумала систему для очищення води за допомогою заморожування. Талу воду пропускатимуть через спеціальний фільтр, що затримуватиме шкідливі речовини. Ми вивчаємо, як очистити воду. Ми більше не учених, у яких дуже багато хороших ідей. За словами організаторів, подивитись на змагання юних винахідників прийшло близько 4 тисяч людей. Найменшим відвідувачем влаштували тест-драйв роботів. Абсолютним чемпіоном харківських змагань стала команда з Краматорська. Ще 8 команд за підсумками турніру в березні поїдуть на всеукраїнський чемпіонат до Києва. Придбали нової техніки на 3 мільйона гривень за рахунок субвенції на розвиток інфраструктури в громадах, що пройшли процес об'єднання. Реформа децентралізації в дії. Наша знімальна група побувала в Осканійській об'єднаній територіальній громаді, що утворилась рік тому. Об'єднатися і залишити кошти на місцях. Рік Осканійська об'єднана територіальна громада живе за новими правилами. Буквально за 2 роки ми переобразились, ми помінялись, ми рішають люди, зараз рішають самі люди. Що люди рішили? Купити трактор, купили трактор. Люди рішили купити пилісос, купили новий пилісос. Все робиться для дітей, все робиться для моїх внуків. У нас 2 дитячих площадки, у нас прекрасне футбольне поле. До складу новоствореної ОТГ увійшло 6 сіл, а це 5644 людини. Бюджет після об'єднання збільшився у 5 разів – від 2 до 10 мільйонів гривень. На сходці в Асканії, щоб підбити підсумки річної роботи, зібрались до півсотні людей. Говорили не тільки про позитивні зміни. Селян цікавили, коли решта проблем буде розв'язана. Подробиці дивіться у вечірніх випусках новин. І поки що в мене вся інформація. Ми з вами побачимось через 25 хвилин. Ранок на Скіфії триває. Залишайтеся з нами. Гарного настрою.